Друзі, привіт! Ви на каналі «Сільське життя в Україні». Це перше відео. Прошу пробачення, якщо щось не так буде. Мене звати Світлана. І ми живемо зараз в селі. У нас війна повернула назад у село, де ми народилися. Вірніше, ми народилися не в самому селі, в якому зараз живемо, а воно недалечко біля нас. І вирішили для себе, на пам'ять, для своїх діток, для своїх внуків записувати таке відео, а також і ділитися з вами своїми починаннями і своїми якимось пропозиціями, які будуть вам цікаві. Можливо, щось буде вам корисне. Ми християнська сім'я, і на нашому каналі також може бути щось пов'язане з такими поняттями, як Бог. Тому і зразу кажу вам, я ось вийшла на город і хочу показати, що тут у нас є. Це наші бурячки, які ми сіяли весною. Тут вони гарненькі, а там вони дуже сильно зарощені. Берізка повністю їх обплутала, але потрошку я їх прополюю. Це все даю курочкам і козеняткам. Вони це дуже люблять. Там у нас росте цибулька. Цибульки теж будемо полоти. У нас були дощі ці дні. І не можна було нічого полоти. А це наша собачка Ванілька. Вона бігає по всьому периметру городу і дзявкає. Там у нас росте петрушечка. Тут виноградик. Це садок моєї сестрички, в якої ми живемо, сестричка і зять, вони нам дали можливість тут знаходитися, жити. Ось які гарні персички маленькі. Ми їх пару днів назад обробляли B58. Так як листочки крутилися дуже сильно. І зараз я дивлюся, що та тля, яка була на них, вона майже вся висохла. Можливо, деяка ще є така, ходить. Але вона дуже повільно повзає. І листочки оновлюються. Тут у нас також травичка росте, яку ми плануємо вирвати вручну і перебити мотоблоком. Тут також оновлюються листочки. Ось ті, що сухенькі, вони відпадають. Дуже добре, якраз із вами вийшла перевірити, чи допомогло це для. Ось, вона присохла, ця тля. Ванілька, ти що робиш? Що ти там за ями копаєш? Тут живе кротик, кріт, який ворує картошку. Тому ми плануємо тут поставити всі можливі засоби, щоб його вигнати. Картошечки в нас небагато в цьому році посаджено тут між деревцями. Ну, ми її будемо поливати із капельного поливу, і вона буде трошки крупніша. Там у нас трошки помідорчиків є, але було дуже сильно сухо. І вони, ну, майже половина, вони висохли. Залишилися ось деякі. І отам в рядочку. Ну, ось є тут. Також після дощика все мокро було, треба було полоти. Це все я пополю, досаджу. Там ще будуть помідорчики. Хочемо перчик посадити, баклажанчики, щоб все було своє. Минулого року ми робили багато заготовок на зиму.
Це були і компоти, і салати різне. Тому і в цьому році, якщо дасть Бог, теж будемо все заготовляти. Тому що не знаємо, яка нас чекає зима. І якщо воно є в підвалі, то це дуже добре. Дякую вам, що сьогодні ви переглянули це відео. Надалі будемо спілкуватися з вами. Всім до зустрічі!